Замість палива тютюн. До пункту пропуску Шегині прибула «Шкода», за кермом якої наш співвітчизник прямував до Польщі. Після розмови з ним прикордонники вирішили відправити автівку на поглиблений огляд. І не дарма, оскільки в паливному баку виявили пакунки з тютюном загальною вагою понад 20 кілограмів. Знахідку вилучили, а порушника передали працівникам ДФС.